Атака морських дронів у порту, куди Росія перемістила залишки Чорноморського флоту. До Новоросійська завітали українські безпілотники. У місті оголошували тривогу, а городян просили уникати пляжу і не фільмувати на узбережжі. Новоросійськ не лише став місцем базування російських кораблів, які країна-агресорка забрала з Криму після українських атак, а й лишається ключовим російським портом, з якого йде доставка нафтопродуктів за кордон. Якими саме були наслідки візиту дронів, поки не повідомляють. Чиновники країни-агресорки, звісно, запевняють, що атаку відбили.